Перше, скажімо так, в частині інформації, в нас цієї ночі відбулася дуже нехороша подія. На блокпосту на Давидковецькому перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода. Не знаю, да, який термін вжити, але в умовах війни це тільки негідник, да, напевно, найпростіше слово, яке можна вживати, в стані алкогольного сп'яніння, влетів на великій швидкості в блокпост, розбив блокпост, внаслідок того один військовослужбовець загинув, і двоє добровольців добровольчого формування отримали поранення, перебувають в лікарні. Деталі всі, теж прошу мене не уточнювати, а уточнювати в правоохоронних органів. Ну, але це територія нашої громади, тому я вам, власне, кілька моментів таких, яких я можу говорити, да, без деталізації, я вам сказав. Дуже страшна штука, тому що загинув військовослужбовець під час виконання обов'язків і... Ну, через істоту, яка в порушення навіть комендантської години, тому що це був комендантський час і в стані алкогольного сп'яніння, причому, як почуєте, скільки там приміли, то за голову візьметься. Звичайно, що тут питання не в блокпосту, да, бо це чучело могло і на тротуар вилетіти, і на пішохідний, і куди хоч. На жаль, такі речі є, і тут трагедія, тому що вона призвела до втрати життя і до поранення ще двох військовослужбовців, теж добровольців фактично. Далі, власне, зазначу про те, що ми для себе головним пріоритетом наразі визначаємо допомогу українському війську. Ми допомагаємо не тільки ЗСУ, тому що ми вважаємо українським військом і ЗСУ, і силовиків, і різноманітні спецпідрозділи. Тому ми допомагаємо із бюджету. Ми вже два виконкоми, зараз виконком має право вносити зміни, не чекаючи сесію, і виділяти кошти. Ми вже два виконкоми поспіль виділяємо фінанси з міського бюджету на військові частини, на спецпідрозділи силовиків, на вибухотехніків, мінерів, саперів і на оборону міста, на добровольчі формування і на територіальні оборони. Це 86-й Тербат і це 19-й Стрілецький батальйон. Далі будемо то продовжувати робити. Головне, на що ми концентруємо допомогу з бюджету на те, що можемо, це бронезахист, це шоломи, це взуття, це військова форма, це розвантажувальні жилети. Ну, звичайно, те, що стосується взуття військової форми, це для добровольців. Те, що стосується бронезахисту, шоломів, це для територіальної оборони і для, знову ж таки, для добровольців. Для військових частин ми виділяли кошти цільові на ремонти техніки, на покращення матеріально-технічної бази. Зараз плануємо виділити кошти ще на один дуже цікавий проєкт, деталі якого теж розкриємо згодом. Я думаю, що це буде теж дуже важлива і така конкретна цільова допомога для українського війська. Далі ми купуємо автомобілі, джипи, буси. Це не за бюджетні кошти, це кошти власні, кошти друзів, меценатів, волонтерів, благодійних фондів і так далі. Ми вже 41 автомобіль придбали. Передаємо їх переважно на передову для виконання безпосередньо завдань. Це розхідний матеріал. Потреба в них тільки зростає, тому що бувають коли ситуації, коли автомобіль має один виїзд, і на тому його історія закінчується. Да? І треба підрозділи забезпечувати новим, новим і новим. Крім того, в нас мобілізували і далі мобілізують частину комунальної техніки. Ми шукаємо її поповнення. Автобуси, там, господарська техніка, вантажна техніка. Ми все, що можемо, все віддаємо, тому що це теж фактично розхідний матеріал, який постійно треба поповнювати. Далі це тепловізори, далі це квадрокоптери, дрони. Ми перейшли з самого початку, скажімо так, до якісних квадрокоптерів і дронів. Ми їх і купували, і отримували як допомогу. Найбільша допомога, яку ми отримали, це чеське місто Прага-6, з якою ми підписали партнерську угоду. Нам 34 дрона привезли, Mavic 3.
вартістю під 100 тисяч гривень фактично. Ну і теж ми ними забезпечуємо тих, кого треба забезпечувати, бо робота дроном – це дуже специфічна робота. Невміння ним користуватись може призводити до негативних наслідків. Вміння ним користуватись, звичайно, що допомагає, допомагає дуже і дуже суттєво. Далі наступний момент, на який хочу звернути увагу, це наша гуманітарна робота. Ми відправляємо фактично щодня вантажі в ті міста, які воюють. Я напряму контактую з міськими головами постійно, і ми передаємо те, що безпосередньо міста просять. Ми не передаємо там десятки тонн одягу, який просять категорично не передавати, бо його достатньо в усіх. Ми передаємо генератори Чернігів, Буча, Ірпінь, Коцюбинське, Краматорськ. Генератори різні від 8,5 там, до 12 кВт. Тому що частина міст без світла, а частина міст готується до ситуації, що можуть бути без світла. 45 генераторів ми передали. І накопичуємо так само резерв в себе, тому що теж розуміємо, що можуть бути ситуації, що ми можемо бути без електроенергії. І в нас всі бюджетні установи, всі бомбосховища мають мати альтернативне електропостачання генератором забезпечене. Крім того, ми відправляємо продукти харчування довготривалого зберігання, медикаменти. Загалом 650 тонн гумвантажів ми відправили за цих 50 днів. Зараз збираємо вантаж в Миколаївську область, в ті ОТГ, які потребують. Тому що теж бачимо ситуацію, коли в обласні центри завозиться більше, а є частина ОТГ, районних центрів, куди мало що потрапляє і велика проблема. Тому ми намагаємось туди концентрувати свою увагу. Там менш про це знають, але там більш, скажімо так, потрібно. Далі момент пов'язаний з економікою, з економічними ініціативами. Найперше зазначу, що ми зараз трансформуємо проєкт «Купуй Хмельницьке». Він буде залишатися, ми його вважаємо однозначно успішним і далі будемо втілювати. Але «Купуй Хмельницьке» має на меті популяризацію місцевого хмельницького виробника. Зараз, комунікуючи з багатьма міськими головами в Європі, і з тими, хто, скажімо, там допомагає нам з Європи, ми бачимо величезний попит на українське все в Європі. І ми хочемо трансформувати проект «Купуй Хмельницьке» в проект «Купуй Українське». Не тільки там для українського споживача, а в першу чергу для європейського споживача. Щоб, зважаючи на те, що українське зараз це модне, це популярно, максимально простимулювати, знову ж таки, місцеве виробництво для його і реалізації в Європі. Ми зараз придумуємо різноманітні інформаційні посили, напрацьовуємо візуалізацію цієї кампанії, будемо її пропонувати так само на рівні Кабінету міністрів, вже як готовий проект, для того, щоб «Купуй Українське» так само могло бути популярним, модним в Європі. І це давало нам можливість продавати свою продукцію, завозити натомість валюту, стимулюючи українську економіку. Крім того, ми активно працюємо по релокації бізнесу. На сьогодні ми маємо 19 підприємств, які вже в Хмельницькому. Більшість підприємств – це Харків і Харківщина. Є Київ, Київщина, є Краматорськ, є Маріуполь, є Запорізька область. Загалом 19 – це які вже в Хмельницькому. Більша частина з яких вже розгорнула свою діяльність, частина з яких розгортає, але вже з обладнанням тут. Ще 11 підприємств зараз в діалозі, ми з ними комунікуємо. Це різні підприємства. Це можуть бути ФОПи на там 30 робочих місць. Ну і це так само є один з найбільших взагалі операторів в легкій промисловості в Україні. Дуже потужний виробник, який теж зараз з нами в діалозі. Днями ми будемо зустрічатися з власниками. Теж, можливо, буде розміщено в місті Хмельницькому. Моя ініціатива, озвучена на Асоціації міст, озвучена на Кабміні, озвучена вчора на нараді з Офісом Президента. Я думаю, що вона буде реалізована нормативно. Я запропонував, аби на рівні нормативного документа, постановою, законом, було врегульовано чітко питання сплати податків бізнесом, який проходить процедуру релокації. Тому що, я думаю, що ви всі бачили, як були деякі голови,
різних державних і місцевих органів, які на всю Україну робили заяви про те, що в себе вони створять комфортні умови для окремої там спеціальності, вони будуть платити податки тут, їх не будуть мобілізувати, що дуже дивно, да, чого взагалі якісь професії мають мати преференції. Це народна війна, і всі мають до того долучатися. Я запропонував іншу взагалі пропозицію, яку підтримали. Якщо підприємство переїжджає на територію, яка є умовним тилом, а ми умовний тил, воно тут працює, воно забезпечує людей тут роботою, зарплатою, людина витрачає кошти тут, але податки воно платить за місцем попередньої реєстрації. Ми всім, хто до нас приїжджає, говоримо про те, що не треба в нас реєструватися. Залишайтеся в Харкові, залишайтеся в Чернігові, залишайтеся в Бучі, в Ірпіні, тому що там податки потрібні набагато більше, ніж ми. Зараз час не містечкового патріотизму, зараз час державного мислення. Ну, я дуже сподіваюся, що це буде закріплено на рівні нормативу, і підприємство, переїжджаючи, реєстрацію буде залишати там, і принаймні податки на доходи фізичних осіб і податки на прибуток будуть платити там. Тому що там ті кошти потрібні набагато більше, ніж насправді нам. Звичайно, що мова йде про тільки про міста не окуповані. Та, бо якщо окуповане місто, ну, сенсу платити податки там немає. Далі по економічних ініціативах ми продовжуємо проводити ярмарки. На цих вихідних у нас знов будуть ярмарки. В інших локаціях 4 ярмарки ми будемо проводити. Ми постійно будемо міняти локації. І на наступний тиждень теж будуть ярмарки. Швидше за все, що будуть в четвер, в п'ятницю, тому що наступний тиждень – це великодній тиждень. В суботу, неділю ярмарки, ярмарок не буде. Ну і далі локації будемо міняти. Всіх принагідно запрошуємо. Продукти харчування першої необхідності по собівартості, по хороших цінах, насправді, дешевше, ніж в мережі роздрібній, навіть на ринку. Все, по суті, від виробників. Велика кількість посадкового матеріалу, теж принагідно всі, хто нас чує, бачить. Чергове наголошуємо про актуальність того, щоб посадити, посіяти, придбати якусь живність. Тому що і після перемоги осінь, наступна і зима можуть бути непростими, зважаючи на прогнози, да, продовольчих криз в усьому світі. Через війну російсько-українську. Тому ми так само це все намагаємося забезпечувати і далі ярмарки будемо проводити. Наступний момент – це прийом українців, які приїжджають до нас з міст тих, де наразі гаряче. Тих, кого ми могли ідентифікувати, це люди, які зупинялися в нас від доби до трьох. Наразі 165 тисяч. Тих, хто зупинявся від доби до трьох і або поїхав далі, або повернувся назад. Теж велика кількість людей, які повертаються назад, і це дуже добре. Наразі постійно в нас проживає близько 33 тисяч. Це за нашою реєстрацією внутрішньою. І вже станом на сьогодні 20,5 тисяч отримали довідки внутрішньопереміщеної особи. Тобто це, по суті, офіційно зареєструвались для отримання матеріальної допомоги з бюджету. Ми прогнозуємо, що десь 25-26 тисяч людей довідки отримують, тому що довідки отримують не всі. Є дуже багато людей, які не реєструються і не отримують довідки, які живуть в приватних садибах, в родичів і так далі. Ну, але ми розраховуємо на 25-26 тисяч вийти. Наразі 20,5 тисяч довідочки отримали. Близько 1200 учнів у нас навчається в школах дистанційно. Так само понад 1200 людей відвідують курси з української мови, більше тисячі відвідує IT-курси і курси з англійської мови. Величезна кількість проєктів у нас для дошкільного віку, і артхаби, і психологічні заняття, і заняття в наших дитячих садочках. Тобто ми ці всі речі так само далі забезпечуємо. Три садочки в нас працює в звичному режимі, в режимі черговому. Приблизно 240-250 дітей їх відвідує, цих три чергових садочки. Зараз ми розглядаємо можливість ще плюс один дитячий садочок черговий в мікрорайоні, який ми не зовсім охопили. Ну і поки, напевно, буде все. Що буде далі, залежатиме від оперативної обстановки. Є запит великий від батьків про те, щоб відкривати садочки більше, ну, але ми поки на цей крок не йдемо, тому що тут так само дуже важливе питання безпеки. Треба розуміти, що війна нікуди не ділась, вона триває.
і в будь-який момент може прилетіти в будь-який населений пункт і в будь-який об'єкт. Навіть сьогодні вранці, наприклад, обстріляли Харківський парк, один з найкращих парків України, на мою думку, надзвичайно дорогий, просто парк, да, причому там якісь військові об'єкти, інфраструктура. Ну, але це орки, я думаю, що всі в тому переконали, що для них немає якихось критеріїв відбору, по чому вони стріляють. Орки не мають різниці, що обстрілювати і кого вбивати. Вони все живе знищують і далі то будуть робити, якщо ми їх в тому не зупинимо. Ми обов'язково зупинимо в тому плані. По комунальній сфері ми працюємо, вся комунальна сфера працює. Сьогодні в нас толока загальноміська, але це більше, скажімо так, десь з інформаційною метою, з метою трохи якоюсь психологічною, тому що комунальні служби прибирають, прибирають кожен день, прибирають постійно, ну і далі то будуть робити. Да. З вівторка ми вийшли на ремонт поточний, вже не аварійний, а поточний. Капітальних ремонтів ми наразі проводити не можемо, тому що ці видатки не фінансуються, хоча кошти в нас для того наразі є, але фінансуються тільки захищені статті, і ми можемо робити тільки через там поточні ремонти по заходах, для того, щоб ямковість усувати силами нашого комунального підприємства. Медицина працює, знову ж таки, в посиленому режимі. Наші заклади медичні приймають і поранених, і діток, в тому числі, із тих міст, де ворог влаштовував справжнє пекло. Ми забезпечуємо їх реанімобілями. 4 реанімобілі отримали наші медичні заклади. Забезпечуємо альтернативним живленням, медикаментами і за рахунок бюджету, і за рахунок гуманітарної допомоги, і так далі. По соціальних ініціативах продовжуємо активно видавати проднабори. Хмельничани вже отримали більше 5,5 тисяч проднаборів. Ще 5 тисяч людей записано на отримання. На 12 тисяч в нас є передбачені видатки. По тому попиту, який є, ми бачимо, що десь на 15 тисяч ми вийдемо і 15 тисяч продовольчих наборів для хмельничан забезпечимо. Крім того, ми з першого дня видаємо продовольчі набори і гігієнічні набори, і побутову хімію для тих, хто до нас приїжджає. 2 тижні це носить вже системний характер. Нас чітко набори систематизовані, сімейні, дорослі, дитячі. Дитячі – це від 0 до 3 років, від 3 до 12 років. В набір входять і продукти харчування, і засоби гігієни, і засоби побутової хімії. В нас закінчується вже частина з цього переліку. І ми, напевно, що будемо докуповувати за бюджетні кошти частину. Бо гуманітарна допомога, вона не носить структурованого формату. Да? От, скажімо, в нас олія вже закінчилася. Да? Зараз ми будемо олію докуповувати. Натомість там картоплі є більш ніж достатньо. Там одягу взагалі є надзвичайно багато. Ми ще один центр видачі одягу відкрили зараз в приміщенні торгово-промислової палати. Він від вчора почав працювати. Це ще один, тому що ми десь 1000 людей приймали в нас на Проскурівській 67 в школі декоративно-прикладного мистецтва. Зараз збільшуємо і всіх бажаючих одягом забезпечимо без проблем. Його є надзвичайно багато. І жодних затримок з видачею немає. Да? Ми, звичайно, що на складах запас формуємо, тому що ми розуміємо, що і продукти харчування, і одяг нам треба видати не за тиждень, а за певний проміжок часу. З перших днів я говорив, що ця війна надовго. Я думаю, що всі це прекрасно розуміють, що ця війна не закінчиться найближчим часом. А отже, нам доведеться приймати людей в себе і через тиждень, і через 2 тижні. Не хочу далі там наперед далеко забігати, але приймати. І їх і утримувати, і прихисток забезпечувати, і годувати, і одягати. Ми працюємо так само з великою кількістю зараз міжнародних організацій. До нас заходять потужні міжнародні організації для допомоги таким українцям. Ми сподіваємося, що це теж буде великий ресурс допомоги цим людям. Ми хочемо відпрацювати такі алгоритми, щоб людям не давали або не передавали продукти харчування, а давали адресну допомогу, і щоб люди могли за цю адресну допомогу купувати в хмельницьких виробників і продукти харчування, там, і одяг, да, для того, щоб стимулювати виробництво, щоб це постійно в руші було. Тоді така допомога, вона є найбільш ефективною. І на завершення про співпрацю
міжнародну. Я буквально запізнився на 5 хвилин, тому що включався в засідання сесії міської ради нашого міста-партнера Праги-6. У них прямо зараз триває сесія, вони виділяють нам 2 мільйони крон як гуманітарну допомогу. І я мав виступ там, подякую всіх українців за допомогу, вони нам надзвичайно насправді допомагають, чехи. Ну, але особливо хочеться виділити поляків і литовців. Рівень допомоги звідти просто фантастичний. Після того, як я привів Zoom-нараду і сказав, що нам треба генератори, Чиханов, місто побратим, за 2 дні передало нам 53 генератори вартістю 1000 євро один. Да, і це вже був 6-й гуманітарний вантаж Чиханова. Саме 6 вантажів нам передав литовський Шауляй. Це люди, яких ні про що не треба просити, які самі організувались, передають неймовірно велику допомогу і дуже таку цільову, потрібну допомогу. Це не одяг, там кілька вагонів, а це дорогі медикаменти, це дорогі квадрокоптери, це дорогі генератори. І це такі речі надзвичайно потрібні. Зараз нам Шауляй передає автобус. Чиханов нам передав одну швидку теж як подарунок. Тому надзвичайно їм вдячні за допомогу. Крім того, що я, зазвичай, комунікую про отримання допомоги, виконується політична мета, тому що я багато спілкуюся з їхньою пресою, виступаю на сесіях, і не тільки з їхньою. Да? За цей час я спілкувався там, з японськими ЗМІ, з індійськими, з англійськими, з французькими, з німецькими, з польськими, з чеськими, з литовськими, з американськими. Ми, для них дуже важливо доносити правду, тому що багато з них сприймають цю війну як війну між державами, війну за територію. Це світоглядова війна, це війна за цінності, за людські цінності проти нелюдського, проти рашистських орків, які реально чинять геноцид української нації. Але це їхня багатовікова мета. Вони це хотіли зробити і 300 років тому, і 200, і 100, і хочуть зробити зараз. Ну, але українці завжди вистоювали, вистоять і зараз. Я впевнений, що зараз втримуються набагато краще, ніж раніше. Збережуть державу, сформуються як нація, модерна, сучасна нація, побудують велику українську державу. В принципі, на цьому все. Прошу питання. Ви згадували про великодні свята, попереду вже цієї неділі, так, західного обряду Великдень святкуватимуть православні, потім ще, ну, вже інші. А як працюватимуть храми в Хмельницькому, чи вже якось це обговорювалось десь на якихось нарадах, чи будуть освячувати великодні кошики, і, власне, позиція міської ради щодо Московського патріархату? Всі храми будуть працювати, так би мовити, в звичному режимі. В принципі, жодних проблем в комунікації немає. Всі наші конфесії дуже активно не тільки моляться, а й дуже активно допомагають. Багато є капеланів, є багато волонтерів. І ми їм дякуємо насправді за співпрацю. З Духовною Радою міста в нас далі хороша, якісна співпраця. По МП позиція дуже проста. Вона була і до 24 лютого. Вона була і до 2014 року, коли більшість нас нещадно за то критикувала. Ми вважаємо цю церкву ворожою, агентурною. Ми вважаємо, що через неї реально робилося дуже багато шкоди Україні і українському всьому в цілому. І ця церква має бути заборонена в Україні. Є законопроект, внесений в парламент. Вона має бути заборонена на законодавчому рівні. Звичайно, що ми вітаємо всіх тих, хто переходить в українську церкву. Вчора в нас є хороша позитивна інформація, вона має бути ще оформлена документально, але Копостинська громада переходить в ПЦУ, і це теж такий дуже хороший прецедент, який має перекидатись на інших. В нас дуже багато хороших проукраїнських священників було в МП, але чогось вони вагалися. Це вагання було в дуже багатьох українців, да? Не на часі, яка різниця, як називається вулиця, якою мовою говоримо. Тому що ця війна показала, що на часі було в 91-му році, насправді. І те, що ми вагалися, це теж має дуже-дуже погані наслідки. Ми дуже хочу вірити, що ті священники, які мають проукраїнську позицію, а я таких знаю, які мають проукраїнську позицію і мали її до 2014 року, не будуть затягувати, щоб вже 50 днів, не будуть
скажімо так, виходити тільки з якихось заяв, звернень, а будуть робити конкретні кроки і ставати повноцінними українськими церквами без будь-яких зв'язків з тими, хто освячує зброю для знищення українців. Якби в нас були механізми на рівні міської ради, ми б це зробили, ну, в грудні 2015 року, тоді, як тільки стали владою в цьому місті. Що з вашою ініціативою по будівництву житла для переселенців? І які взагалі є, можливо, ідеї, плани, щоб збільшити кількість житла, оскільки ви самі сказали, що їх буде більше, і люди не можуть там жити в школах, як зараз живуть? Погоджуюся абсолютно. В школах, там, да, в фітнес-центрах, в ресторанах не можуть жити, тому що і ресурс цих ресторанів вже закінчується, і спортклубів закінчується, і механізму відшкодування там немає. Ми, до речі, звернулися з листом на Кабмін за моїм підписом, щоб було відшкодування для тих закладів, в тому числі і приватних, які забезпечують в себе прийом біженців. Бо приватних є. Ми за березень прийняли 294, здається, заявки по приватному житлу на компенсацію комунальних. Зараз приймаємо повідомлення, вже десь близько 400 прийняли, а з 1 по 5 травня буде реєстрація на. Так от, виходом, звичайно, що є будівництво житла. Уряд розглядає зараз кілька різноманітних проєктів, в тому числі і наш. Кілька проєктів – це перший викуп житла за державні кошти для поселення таких українців. Ми подали заявочку на те житло, яке можна викуповувати в Хмельницькому. Тобто це має бути готове житло від забудовників для того, щоб туди заселяти людей. І людей, в першу чергу, яких втратили житло в себе повністю, воно розбомблене, розгромлене, або наразі ця територія окупована, люди не мають де жити. Викуп уряд планує, розглядає зараз, да, такий варіант. Далі фінансування будівництва уряд розглядає. І той наш проєкт так само розглядається, який ми запропонували. Це будівництво житла багатоповерхового, економ-житло, 35 квадратних метрів квартира. Ми в такий спосіб здатні забезпечити 6 тисяч осіб житлом. Розглядаються також варіанти будівництва, навіть тут не будівництва, а монтажу модульного житла. Ну, але в тому є момент, бо на території міста модульне житло розташовувати – це проблема, да? Це перетворюється потім не зовсім на хороші речі. А в позаміських, там, де ми зараз розглядаємо варіанти, є питання з комунікацією, бо для модульного житла треба обов'язково електроенергію, воду, каналізацію і відповідні інші комунальні послуги. То по модульному ми поки в роздумах. У мене продовження Великдня, просто думаю, Максим щось хоче теж за це запитати, але ні. А як буде все відбуватися от найближчими вихідними, навіть враховуючи те, що комендантська година? А чи служби не будуть проводитися в цей час, чи люди, які прийшли на службу, вони не мають права виходити з храму? Я цей момент упустив.